У зоні АТО бойовики останніми днями посилили обстріли. Минулої доби поранено двох наших бійців. У Донецьку за три дні загинула одна людина, 9 поранені. Постраждала також жінка, працівниця Щастинської ТЕС. Загалом терористи збільшили активність на Луганщині. Зокрема, бої тривали у Станиці Луганській та в районі населених пунктів вздовж Бахмутівської траси. Також бойовики обстріляли околиці Маріуполя. Тим часом сьогодні стали відомі нові правила перетину зони АТО. Зробити це можна лише у 7 пропускних пунктах і за наявності перепустки. Подробиці далі у сюжеті. Минулої доби бандформування відкривали вогонь понад 60 разів. Крім Донецького аеропорту, терористи активно стріляють по сусідніх районах – Пісках та Авдіївці. З градів поливають тоненьке, опитне та гнутове. З протитанкових керованих ракет цілять по гранітному, з мінометів по Вуглегірську та Ленінському. З артилерійських систем російсько-терористичні війська стріляли по Нікішиному. Та в штабі АТО кажуть, ворог зазнає втрат, бо наші військові влучають у найбільш активні точки розташування супротивника. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки противника. Противник несе втрати. Районом найбільше зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Терористи продовжують нищити житлові будинки та інфраструктуру. В Донецьку за три останні дні загинула одна людина, 9 поранено. В Київському та Куйбишевському районах зруйновані і пошкоджені оселі. Знеструмлено 78 трансформаторних підстанцій та північний водогінний вузол. Не працюють 6 котелень. Обстріли для мирних жителів стали вже страшною буденщиною. Люди ховаються у бомбосховищах і підвалах. Это очень страшно. Это настолько страшно, что вы себе передать не можете. Когда есть еще двое детей. На Луганщині гради знищили 11 будинків на двох вулицях. Терористи обстріляли селища вдовж автодороги Бахмутка, Кримське та Світличне. Поранених і загиблих немає. Над Маріуполем минулої доби помітили 5 безпілотників. Один із них українські військові збили. Тим часом прикордонники посилюють охорону на лінії розмежування. Для в'їзду чи виїзду із зони АТО треба отримати спеціальну перепустку. Для того, щоб її отримати, потрібно надати наступні документи, заяву з описаним маршрутом пересування та термін перебування в зоні АТО, паспорт, оригінал та копія, копія документа, який підтверджує необхідність поїздки на контрольовану чи неконтрольовану українською владою територію. Через постійні обстріли в районі Донецького Литовища, селища Піски та Мар'їнки штаб антитерористичного центру вирішив тимчасово припинити пропуск людей і транспорту на дорожніх напрямках Донецьк-Курахове з 17-ї години та Донецьк-Маріуполь із 19-ї. Ксенія Міляєва, Факти, ICTV.